Слава Україні, товариство! Ось зараз ми зустрілися ще з хлопцями, з патріотами. Перед тим, як дати їм слово, вони представляться, як їх звати. Хочу сказати вам, товариство, те враження, яке складається зараз, коли потрапляєш в Закарпаття, воно насправді є архігнітючим. Чому? Тому що Закарпаття, це, знаєте, як ніби його не існує в складі нашої держави. Не тому, що тут купа різних там прапорів угорських, чи якихось паспортів у когось там. Ні, а тому, що все ж таки тут всі люди, які знаходяться при владі, це є ставленниками у цього покидька кума Путіна Медведчука. Підтвердження зараз моїх слів, хлопці скажуть, що тут відбувається по призначенням. Будь ласка, друже, представитися, як звати? Владислав Пугінський, голова спілки учасників АТО Великобрезнянщини. Доброволець з 2014 року на фронті. Я хочу сказати, що, як Артем говорить, тут все вирішує, всі керівні посади, всі якісь політичні амбіції, хто, що, де має ходити, в який туалет, хто, яку трубу має, де, чим керувати, все вирішує Медведчук. Тут все. Ті трубу, ті всі солярки, ціни, всі такі в нас якась еліта, не еліта, то все бігає до Медведчука, то все погоджується з ним. Так було спокон віку. В Києві, тут, там у нього є дача, можемо до нього на дачу поїхати, яка в нього... Можемо з'їздити до Медведчука на дачу? Ми туди на саму територію не прийдемо, бо там... Ні, ну біля неї знятися. А біля неї можемо все провести. А то далеко то звідси? Ну, десь кілька кілометрів. Ні, трошки, 70-80 кілометрів. Ну, я думаю, ми спробуємо приїхати в гості до Медведчука, глянемо, де він там живе, ця скотина тут в Закарпатті. Я думаю, вам буде цікаво подивитися, товариство, як я обіцяв, буде багато відео, багато цікавого. Так що отак, отак от атовці тут місцеві є, які борються за Україну, це дуже-дуже радує і дуже тішить. Товариство, я дуже прошу ширити це відео, і сьогодні буде його ще дуже багато, повірте, дуже багато буде. Так що репостіть.